чути один виступаючих. Да? Доброго дня, шановні односельці, гості села Ярецьке. Ми сьогодні зібралися з приводу нашого найболючішого питання. Це нафтопереробний завод, за який, за те, щоб його не збудували, ми вже боремося понад півтора року. В січні місяці в цьому будинку культури ми провели з вами громадські слухання. Ті, хто дійсно відноситься, ну, відносить себе до активних мешканців села Ярецьке, кому не байдужа участь села, і щоб ми жили в екологічно чистому середовищі. Громадськість сказала ні на громадських слуханнях будівництву цього заводу, але чиновники дивляться інакше на наші з вами проблеми. Ну, тобто вони тут не живуть, їм тут не жити, вони відпочивають в інших країнах, там, де воздух почистіше. І тому, скажімо так, наскільки ми знаємо, вже у них є певні дозвільні документи на будівництво цього об'єкта. За ці півтора року ми провели дуже колосальну роботу. Зараз в ході цього зібрання ми розкажемо, доведемо вам до відома, що було зроблено, що ще потрібно зробити, що в наших силах, що нас очікує, ну і що нам потрібно, як нам діяти, щоб цього не допустити, все-таки цього будівництва цього заводу. Ну, скажімо, це вважається як зібрання мешканців села Ярецьке, да? Тому для порядку потрібно, для проведення зборів потрібно обрати голову зібрання, хто збори проводитиме, секретаря, ну і в певному форматі ж тоді виступити, щоб у нас був по закінченню нашого зібрання, ми могли скласти протокол і те, що ми приймемо, яке рішення буде прийняте на цьому зібранні, щоб ми могли донести до органів влади, ті, які не дуже хочуть нас чути. Які пропозиції по поводу голови? Надія Іванівна. Пропоную головою зборів обрати Лупікіна Павла Павловича, секретарем Петренко Оксану, Вікторовну. Якої пропозиції є? Другої пропозиції немає. Немає ще пропозиції. Давайте тоді, скажімо так, пакетно. Да? За голову і за секретаря. Хто за те, щоб Лупікін головою, Петренко була секретаря? Ну, скажімо так, одноголосно. Оксана, проти? Так, да, я вибачаюсь. Хто проти? Немає, утримались одноголосно. Оксана, підходьте ближче сюди. По повістки денній, повістка денна у нас питання одне. Це нагальне, те, що дійсно це болюче і кричуще питання. Це розгляд законності будівництва нафтопереробного заводу. Нами були запрошені голова районної адміністрації, голова районної ради, голова сільської ради, це ті, хто приймали, скажімо так, участь у тих документах, які зараз у них вже на руках, у цієї компанії «Топол» та «Авторма» є. Да? В область зверталися. У нас є представники з області, представляться з громадськості, да, з обласної громадськості. Це правозахисник Василь Григорович. Доброго дня. Ковальчук. Лишенко Олександр. Це журналіст. Блогер Олександр Демидович. Я освещаю в интернет-пространстве все, что происходит вокруг меня, и в частности вас сегодня вечером уже буду показывать, что сегодня здесь происходило. Та я говорю доволі громко. Всі не заржавіють. Доволі громко, я думаю, що якщо люди є, якщо з голосом не будеш користуватися, так? Я підключу. Не треба. Та мені без мікрофона дорожить. Я тут доволі громко. Будь ласка, будь-то підходить, бери. Так, шановні мешканці, що було зроблено за півтора року групою активістів? Не можу назвати навіть скільки десятків звернень нами було написано. Скільки раз в прокуратуру, в міліцію, в екологію, в Міністерство екології.
Звернення були в адміністрацію президента, де ми тільки не зверталися, і скажу з нашої практики, дуже багато відписок. Відписки, відписки, одні відписки. Ми це не в наших повноваженнях, ми направимо туди, хорошо, ми розглянемо на цей, але вони потихеньку теж, скажімо так, пробивали, проторювали чесними, нечесними шляхами собі тут своїх документів, для того, щоб отримати дозвільні документи. Що їх стримувало? І те, що санітарно-захисна зона, згідно законодавства, 500 метрів. Найближча садиба до цього об'єкту, який будується, 340 метрів. Да? Тобто вони ніяк не могли побудувати цей об'єкт, не отримавши погодження про зменшення санітарно-захисної зони. Є такий інститут Марзєєва в Києві, це займається питаннями екології, харчування і цього напрямку, який погоджує самі ці санітарно-захисні зони, зменшення. Ми зверталися і в цей інститут також, щоб їм не погоджували зменшення санітарно-захисної зони. Ну, врешті-решт, у нас є документи, які свідчать про те, що Полтавська, департамент екології Полтавської області їм погодив зменшення санітарно-захисної зони, і в них тепер розв'язані руки, вони можуть будувати цей об'єкт. За цей час, хто висказався проти будівництва цього заводу? Мешканці села Яресюк, переважно більшістю на зібранні, на громадських слуханнях, висказали ні будівництву цього заводу. Нам вдалося домогтися, щоб провели позачергову сесію Яресківська сільська рада, і де депутати також висказали ні. Рішення Яресківської сесії є про те, що теж не надавати згоду на будівництво цього підприємства. Комісія з питань екології при обласній раді також сказала своє слово, що якщо громадськість проти будівництва цього об'єкта, значить цей об'єкт там будуватися не може. І плюс залишила рішення за сесію. Після того ж ми провели сесію, і сесія Яресківської сільської ради не надала згоду. Що говорить районна адміністрація? Да? Районна адміністрація говорить, що мешканці села Яресів ніяким чином не можуть впливати, і їхня думка ніде не може юридично враховуватися, хочуть там об'єкт строїти чи не хочуть, це не їхнє діло. Це в розпорядженні, ну, в повноваженнях адміністрації районної, і районна адміністрація вправі вирішувати одноосібно, навіть не районна рада, да, де є певна кількість депутатів, яка може створити комісію, вивчити питання і прийняти рішення по цьому питанню, бути йому чи не бути. І для цього рішили, що голова адміністрації може одноосібно приймати рішення. Волі 4000 населення, да? Дихати нам чи не дихати цими шкідливими викидами, які там будуть проводитися, викидатися. Хто бачив, можливо, на Алтаві була передача, де Іваненко особисто чітко заявив, що, каже, думка громадськості ніякого впливу немає. Тобто нас, отут ми живемо, дихаємо, харчуємося, дітей своїх піднімаємо, онуків, і нас ніхто не хоче питати, чим нам дихати і чим нам харчувати. Тому ми вимушені збиратися раз і ще раз і добиватися свого права на чисте довкілля. Що у нас, яким, да, що ми питалися добитися не в одному, скажімо так, не в одній установі, нам районна адміністрація всячески нав'язує те, що мешканці села Яреське, да, закон про екологію, да, чітко дивіться, закон про екологію говорить дуже чітко, що документи на екологічну експертизу приймаються тільки після погодження з усіма зацікавленими органами. Да? Вони Яресківську сільську раду виключили з числа зацікавлених органів, тому що це, ну, типа, якби
ви ніхто. Не в межах села, ні, не в межах. За межами села. Знаєте, Олесівська сільська рада вже і не в праві сказати свій голос. Що теж, на мою думку, є грубим порушенням отримання цих дозвільних документів. І за чого? За того, що санітарно-захисна зона якраз лягає, відбирає у села Яреське певну частину земель, які могли б бути дані комусь приватну власність, збудуватися якісь цеха для чогось, ну, для приватного бізнесу чи ще для чогось, але ця земля могла б бути видана Яреською сільською радою. Санітарно-захисна зона відрізає у нас кусок цієї землі, і ми вже нею не вправі розпоряджатися. І вони вважають, що ми не зацікавлена сторона. Да? Тоді, що, до чого вони ще прибігли? Дуже цікавий фактор. Громадські слухання тут відбулися. Згідно законодавства, громадські слухання проводяться перед будівництвом якогось об'єкта, якогось підприємства, один раз. Ну, районна адміністрація рішила, що ті громадські слухання, які відбулися тут, ну, тобто там протокол був не дуже красивий, не дуже гарний для цієї компанії. Все-таки люди, переважно в більшістю, сказали ні цьому будівництву. Що робить адміністрація? Адміністрація оголошує про ще одні громадські слухання з приводу будівництва цього об'єкта. І проводить ці громадські слухання в Шишаках. Не в Яреськах, не там, де, як то кажуть, ця проблема нагальна, не там, де люди будуть потерпати, а в Шишаках, щоб поменше приїхали. Ну, скільки змогло нас, туди ми під'їхали. Ми теж були присутні на цих громадських слуханнях. Було задано питання, чому саме в Шишаках, а не в Яреськах. На що також отримали від голови адміністрації чітку відповідь. Законодавством не передбачено, де саме проводити. Де хочемо, там і проводимо. Оце така відповідь була адміністрації. Типа, не заборонено проводити в Шишаках. Ми могли його і в Полтаві провести. З такого приводу. Да, чого проводити в Яреськах, якщо це. На цих громадських слуханнях виступав проєктант. І в законі є там одна така по зменшенню санітарно-захисної зони, є один нюанс. Що можливо зменшувати санітарно-захисну зону, якщо це є гірська місцевість, і яким хребтом розділяється населення, ну тобто там, де живуть люди, і об'єкт, де буде працювати. І тобто таким чином воно скорочується. Ну, вони замовили десь якусь аерофотосйомку, і на цих громадських слуханнях ми узнали, що ми живемо, ну, принаймні на Кавказі. Тому що у нас знайшли тут хребет гірський, який розділяє, да? Чітко він показав нам плакати, цю зйомку, все, і було красиво видно, що ось уровень місцевості, ось тут завод внизу, ось якийсь бугор, а ось де мешканці села, і тут все чітко, все ж видержано. Ось згідно нормою цього пункту, який дозволяє з допомогою хребта розділяти, зменшувати санітарно-захисну зону, нас переселили на Кавказ і нам будують завод, який нам не заважає. Коефіцієнт рельєфу з їхніх же документів, які вони отримали, центр метеорології, дорівнює одиниці. Тобто ми на рівнині живемо з їхнього ж документа. І тут же вони нам іншим доводять, що ви в горах живете. Тобто не переживайте, вам, як кажуть, нічого не вонятиме і дощі у вас кислотні не піли. Все буде дуже добре. Це перше. Друге, що вони зробили, то це всячески питаються доказувати, що замкнутий цикл, і там ніде нічого у них нікуди не випаровується. Все у них замкнуте. Але ж було чітко сказано, і їхній проєктант сказав, що підігрів буде йти продуктом відходу, тобто мазут. Якщо ми знаємо, що нагріти газовий конденсат, легкі фракції вони відділили, продали на заправках, а сурогат, який чорний мазут остався, тобто там осяде вся саме більший бруд, да? Все саме, як кажуть, таблиця Менделєєва. Саме нею і буде відбуватися підігрів цього конденсату. Буде згорати відкриті камери і з труби викидати. Тобто, якщо хтось думає, що живе в тому кінці Яресьок, да, на заводі, і до нього не достане, то повірте мені, діоксид азота
І сірчаний нітрит – це суміші, які утворюють з парами води кислоту. І тоді не дивуйтеся, чого у вас на огороді все погорить, або чого діти почнуть хворіти, чого онко побільшає людей в яреськах, чого смертність підвиситься, астматики появляться, і одне, і друге, третє, п'яте, десяте. І що саме страшне, я думаю, на мою думку, я тут не великий спеціаліст в медицині, але трошки читаю, не знаємося, що потерпатимуть молодь через покоління, через деякий час. Та молодь, час, діти і онуки, які підростають, якщо вони цим подихають і похарчуються цими продуктами, в період, коли їхні організми молоді ще тільки формуються, да? От вони, оце на собі ощуття. Вони тоді почнуть вже, я думаю, що зараз смертність у нас яка? 70-80 років? Ні. В районі 50 років людей буде. У кого із сім'ї чи з сусідів, із рідних, з близьких немає знайомих, хто онко хворіє чи хворіє? Всі прекрасно знають, наскільки це страшна болезнь, да? Скільки це коштує лічити його. І хорошо, якщо вилічив, а якщо не вилічив, то на той світ, Царство Небесне. І заради чого? Заради того, щоб хтось десь далеченько жив звідси, набивав кармани мільйонами, відпочивав в інших країнах, там де чисто і все прекрасно, гарно. А ярисківчани, ну та що, ви не думайте, там все не гоняє, там все хорошо. Розум вітрів поклали вони по документах таким чином, що вітри у нас якось дують по об'їзні, отуди, і в сторону лісу. Ні на них, ні Ярецьк, ні на Ярецьк вітри не дують. Та ми ж прекрасно знаємо, коли сусід листя спалює на огороді чи в дворі, то воно всім за день надимить. І вам, і хто б з якої сторони не жив, усі його поднюхають. А тут от, якимось чином вони показують по документах, що вітри йтимуть тільки отуди, тільки отуди, бо вони так замовляють, їм так хочеться. Це все зроблено для того, щоб пропихнути ці документи. Ми сюди був запрошений також і пан Піддубний, це директор департаменту екології. Він, саме його підписом, була затверджена зменшення цієї санітарно-захисної зони. Тому що інститут Мардієва зробив розрахунки. Понятно, зараз. Да. Що там все буде добре. Але ж останнє слово за департаментом екології обласним. І господин Піддубний рішив підписати, що так, дійсно, там все нормально, 340 метрів для цього об'єкта – це достатньо. Хоча для цих об'єктів, згідно законодавства, 1 кілометр. Вони випригнули ці 340 метрів, до 500 метрів опустилися тільки того, що вони сказали, що вміст в їхній сировині сірки не буде перевищувати 0,5%. Але давайте так, ми неодноразово питалися йти на територію цієї нафтобази. Районною радою створена комісія з цього питання. Ми комісією приїжджали туди, то нас не відразу пустили, не пускають туди. То хто пустить відібрати проби сировини, які там вміст сірки? Може там вміст сірки перевищує, що і 500 метрів мало для них, що їх треба далі, чим за кілометр виносити від населеного пункту. Це перше, да? А друге, ми ж прекрасно знаємо своє село. Ми прекрасно знаємо свою територію, ми прекрасно знаємо річку, де можна поїхати відпочити і в ліс поїхати позбирати гриби. В залишок ліс. Бо у нас вже залишається скаралупка від нього. Як так піде далі, то грибів дуже не буде збирати. І нам пропонують, що ну хай стоїть, да, вислів голови адміністрації, що економіка з думкою громадськості не може йти в одну ногу, тому що щоб район мав гроші, бюджет мав гроші і були доходи, потрібно промисловість наращувати, а промисловість не завжди екологічно добре, чисто, і того ми повинні поступатися. Як це ми повинні поступатися? Чому в Європі, коли під'їжджають до підприємства, нічого не видно? Чому в Європі, коли під'їжджають до елеватора, огромніший елеватор? Чого там немає в округ сміття і немає пилу ніде? Тому що там очисні споруди стоять, дуже мощні. Да? Очистка – це завжди, в будь-якому підприємстві – це дуже дороге задоволення. В Союзі, в пострадянських країнах на це ніколи не зважали. На
систему фільтрування. Бо вона дорого коштує, утримання її дорого коштує. Проще хай летить в атмосферу, проще хай дешевше, хай люди дихають, нюхають, а у нас лишня копійка в кармані залишиться. Для чого нам це підприємство з любими речами? Нас питаються убедити в тому, що викиди в межах допустимо. От мені подобається цей вислів, да, в межах норми викиди. Але у нас їх зараз немає взагалі. А нам кажуть, будуть, але в межах норми. Так, а я не хочу в межах норми. Поруч, да, ще мені підказують, дійсно, ще що вони обійшли, Інститут Марзєєва і Департамент екології навмисно не врахували поруч, ми ж усі ж місцеві знаємо, що поруч, на відстані там буквально 50 метрів, знаходиться хімсклад, який теж має свою санітарну захисну зону, того, що в нього є викиди. Тому що він теж воняється, токсичні там на цей хімсклад заводяться не тільки мінеральні добрива, а й інсектициди. А інсектициди це завжди випари. Випари і дуже ядовиті, дуже шкідливі. То при будівництві таких об'єктів розраховуються викиди обох об'єктів. Накладення одне на одне, да, тут трошки воняє, тут трошки воняє. Якщо скласти докупи, то вже дуже воняє. Да. І коли ми питали у проєктантів їхнього, чи були враховані викиди хімсклада, він сказав, ні, не були враховані, бо він там нібито офіційно не числиться. А оскільки він офіційно не числиться, то ми враховувати його не повинні. Де-факто він є, де-юро кажуть, може й немає. Ну так нам від цього яка різниця? Нам що? Легше буде дихатися? Чи житися тут буде легше? Ні. Тобто є ряд грубих порушень, які, із-за яких вони отримали ці дозвільні документи. Так же і категорія складності об'єкта. Категорію складності присвоїли третю категорію. Якщо вона загориться, не дай Бог, да, то ну, мало не покажеться нікому. Вже про це говорилося. Ніхто не хоче, щоб були нещасні випадки і надзвичайні ситуації. Всі хочуть, щоб все було мирно, гладко і тихо, тижда благодать вокруг. Але ж ми всі живемо, скажімо так, під Богом. І ніхто не знає, де, в кого, що зараз трапиться. Недавній випадок, військова частина зривалися склади, да? Тоже. Все. Хоча я думаю, що людей теж запевняли, все буде хорошо, ну, воно ще строїлося при Союзі, то питання такого плану. Але ж це показує те, що від цього ніхто не застрахований. Коли ми питали, задавалося питання проєктанту саме, чи враховані у вас засоби, які засоби захисту передбачені на випадок надзвичайної ситуації, а в нас не буде надзвичайної ситуації. А в усіх може бути, а в них не буде. От у них наскільки все буде гарно і гладко, що у когось може бути, а в мене. Тобто, ну, строїться чистої води самогонний апарат, який переганятиме конденсат, гадость нам викидатиме на голови, їстимемо з огородів. Усе. І давайте ж не забувати, теж недавня історія Білики. Просто пасивність людей приводить до того, що з'являються такі об'єкти. Вони починають працювати. Зупинити працюючий об'єкт набагато тяжче, ніж не дати йому запуститися. Якщо громадськість підніметься і скаже дійсно своє ні, і ми заставимо органи влади і районну, і обласну заборонити будувати і запускати це підприємство, це легше, ніж коли у них потечуть гроші рікою, і вони тоді зможуть купити набагато більше чиновників, чим зараз авансірувати. Одне діло наперед платити, типу, получиться чи не получиться, а друге діло, коли ти бачиш вже результати роботи свого підприємства, да, хай воно незаконне. Хай воно екологічно не чисте, але воно мені приносить гроші, величезні гроші, частину з яких я готовий роздати чиновникам, аби їм закрити роти. А люди, та хай собі люди тукають, дихають, потерпають.
Білики ж теж строїли цей підприємство. Люди ж дали згоду, місцева влада дала згоду. Але закінчилося чим? Ну, я думаю, що Василь Григорович про білики вам краще розкаже, бо він мав дуже активну участь в тому, щоб це підприємство було закрите. То я хочу сказати, що легше не допустити, але для цього потрібна небайдужість людей. Небайдужість. Якщо люди будуть байдужі, і так збиратися, як ми збираємося, пасивно, скажімо так, ждати, коли настане вже погано, а тоді ми піднімемося, як буде погано. А зараз ще не погано. Зараз хто ж там бореться, ми ж знаємо, що є там група активістів, є там Лутихін, є там Сімбіленко. От вони товчуться, довго не вийде. Вони такі, що проб'ють. Повірте мені, важко, не дуже виходить. Щось виходить, щось не виходить. На тому етапі, на якому, до якого вони дійшли, то, ну, не здивуюся, якщо завтра наша адміністрація буде вже там ленточку перерізати. Ну, я надам слово Василю Григоровичу. Доброго дня, шановні. Я думаю, мене чути, ні? Ну, будь ласка. Ну, я той, хто... Я займаюся правозахистом. Свого часу до мене звернулися громада Біликів, коли у них вже було все в розгарі, ви розумієте? А що в розгарі? Уявіть собі, дитяча смертність у них зросла в 5 разів за оцих 5 років. Уявіть собі. І це все онкозахворювання і далі, далі, далі. Ну, відповідно, а про дорослих вже і балакати нічого. То, звичайно, люди вийшли. І з'ясували, що 40 мільйонів доларів, які вклав у пана Орлов, це російський магнат, він його у Довіченка вкрав по кишені бастов. І замість того, щоб зробити чисті споруди, як належить, зробили просто труба, виходив чисте поле, і там сакзавод такі ємкості, і вони туди заливали, виливали в ній. Ну, ми не про білики балакаємо, а про зараз про єристів. Але щоб ви знали, що воно добром не кінчиться. Люди теж спочатку пасивно чекали 5 років, а коли вже терпець урвався, вони вийшли. І знаєте що, цим людям треба, ну, низько вклонитися, бо вони вийшли всім миром. Ну, якщо у всіх діти помирають, розумієте, якщо у всіх батьки і самі люди, і чи чоловік, чи жінка, і в молоді роки, або син, або дочка, у тебе, або бабуся, або, але трошки, не трошки, а набагато раніше, ніж відведено Богом, то, звичайно, людей це обурило, і вони вийшли. Але розбиралася Полтавська прокуратура. А що таке Удовіченка? Ну, уявіть собі, 40 мільйонів доларів вкрасти. Уявляєте собі, на всякий випадок, ми, мабуть, такі, ну, ніхто в цьому залі сидячий не знав, що таке 40 мільйонів, правда? Навіть гривень, не те, що вже про долари балакає. Але в той же час вони знаходили можливості платити гроші, як казав Павло. Вони платили гроші, і добросовісно будь-яка перевірка закінчилася, що все чудово, все нормально. Ну пахне, ну і пахне. Ну свині завжди пахнуть, ви розумієте. І вони писали, відписали, подають на Полтавську обласну прокуратуру. Полтавська обласна прокуратура рік часу контролює чи не контролює, їм заносять отакі котлети. Ну ви розумієте, що котлети це не з м'яса, а з грошей. І, мабуть, ще й зелених грошей. І все нормально, висновок нормально. Вони, люди продовжують піднімати питання. Харківська прокуратура взяла на себе. Знову ж таки заколотилася, наші перевірки, і знову котлета пішла. І знову все нормально. І лише ось буквально півроку тому завершився цей процес, але за цей час і БЕХ негідник, який у нас наркобізнес кришує, обласний голова поліції, кришує наркобізнес, офіційно заявляє, кришує побори, кришує, закриває справи, злочинні всі. Він кришує, він заробляє, він не на правоохоронне, він навпаки заробляє на вбивствах людей. Ви уявляєте собі, де ми живемо? Так ось люди вийшли. І БЕХ кинув туди підрозділи поліції, які били людей, ламали ключиці, ламали хребти. Ви подивіться відео, ну, у всіх є відео, ну, інтернет, і подивіться, що робили з людьми. Але люди вистояли, ви розумієте. Приїжджали з Києва банди, лівий берег банда приїжджала, серед ночі била людей. Ну, люди вистояли за що? Завдяки чому? Завдяки тому, що
знаєте, було приємно. Я не знав про це, більше там 2 років не знав про цю ситуацію. Вони взагалі чув десь білий, як і чув, що Яреський, ну так же саме. Але коли я приїхав туди і побачив це своїми очима, ну там горе, таке горе у людей, що дійсно треба було допомагати. Ви розумієте, вам роблять те саме. До речі, є в селі Яреський водогон? Є, нормально. Да? У них водогонів не було, у них взагалі колодці ці. Так от вони коли черпали, зачерпували воду для того, щоб умитися або попити чаю, або борщ зварити, то вони наполовину з сечею, ви розумієте самі. Уявіть собі, що було. І ось вони відстояли. Тому, дивіться, тільки що я, коли Павло починав виступати і ще на мене шикали, я спілкувався з Скачком Миколаєвичем. Я кажу, Віктор Миколаївич, а чого ви не прийшли сюди, бо це ж ваш округ, це ж ваші люди. А там у мене все нормально, у мене проблем немає. Я говорю, як, у людей є проблеми з... Ні, у нас там проблем немає, у нас все чудово. Це Скачко тільки що мені заявив. Ось, буквально 5 хвилин, ну, десь 10 хвилин назад він сказав, що все, питань немає, там взагалі все вирішено. Да плював він на вас, ви розумієте самі. Ви це розумієте? Так, почекайте, а може ж, якщо ви поразу плюнете, то він може і утоне, а? Не пробували, ні? Попробуйте. Саме цікаве інше. Дивіться, Ігор Піддубний. Особисто ми з Павлом і з дівчиною чаївною нашою, ми з нею телефонували і кажу, так і так, будь ласка, на суботу, на 11 годину. Він каже, ти знаєш, я не приїду, ну, у нас досить такі робочі відносини. Я кажу, він каже, я не приїду, в мене у сина день народження, ну це святе. Але, каже, я прийшлю сюди, туди свого заступника. От коли ми їхали, ви позвонили, і у нас колесо, ми на 2 години раніше приїхали, ми колесо прокладили, в тому справа. Я телефоную, він не бере трубку. Ну ви розумієте чому, а йому сказати нічого. Бо там все занесено, все зроблено, все йде своїм чином. І тому, якщо ви підніметесь, захищаючи себе, своїх дітей, своїх онуків, то, відповідно, ми можемо відстояти ваші інтереси. Ви виявляєте, що вони, ну, оказується, ви всі горці, так? Да? Горний народ. Ну, ви розумієте, вони поскорочували всі норми. А навіть, якщо не норми, чому в Шишаках проводилось громадське слухання? Згідно статті 5 Конституції, ви, народ, являється джерелом влади. Ви, як сказали своє слово, і чому це державна адміністрація проводить у вас громадські слухання. Громадські слухання проводить громада. І скаже, або пускати ну, до хати свого сусіда або чужака, або не пускати, правда? Ви вирішили так, якщо ви зацікавлені, що у вас будуть виділені кошти на дороги, на інфраструктури, на шкільські, на робочі місця і далі, там безліч. Ви можете піти на зустріч або не піти на зустріч. А ви зараз, вас просто навіть ніхто не питає, ви уявляєте собі. А у вас витирають ноги. І тому я раджу вам, найближча сесія ось 12 числа. 12 жовтня буде сесія о 10 годині обласної ради в місті Полтаві. Якщо від вас, а ви повинні знати, що це перемога у вас буде не за один раз, не за два, ви повинні знайти можливість, щоб ваш мікроавтобус, хоча б 10 чоловік, ну не 2, не 3, ви розумієте, 2, на 3 це маловато, 10 чоловік, написали плакати, плакати ми можемо допомогти його написати. І ви приїдете туди, і на сесії обласної ради ваш представник виступить і скаже, що ви не давали свою згоду, що ви... Ну і далі, ну всі ці питання, які Павло вам висвічував, то ви можете, ви не можете перемогти, ви змушені перемогти. Можете, не можете, знаєте, а якщо ваша дитина, завтра ви її ну, народили, пестили, водили в школу, потрапали від проблем, і раптом вона захворіла. Та ви волоси будете рвати не тільки на голові, якщо вони є ще. Ви розумієте самі. Так оце я вам підказую, що робити. Вам потрібна моя допомога, будь ласка, безкоштовно. Ну тут на селянку до бензі дасте, щоб я приїхав, якщо. А та війна далі буде там, в обласному центрі. Ви розумієте, сьогодні ми відзнімемо, подивимося всю вашу, ну, те, що. Чого ви нас жовтнули? Ми подивимося на ці склади Скачка. Ми не подивимося на це, де місцина буде, ну, де ми сьогодні візьмемо. Нам цього достатньо. Все інше буде воюватися отак. І нам треба, щоб ваш 10 чоловік кожна сесія приїжджали туди. Повірте мені, на сесії Білики рік їздили.
Рік на кожну сесію, ну це 12 разів, практично раз в місяць, ви розумієте. Два роки. Два, ну до того, але ми перемогли. У вас, слава Богу, ще не ленточка не розрізана, ви розумієте. Ще, слава Богу, вам може бути трошки легше. Хоча хто його знає, які на гроші стоять, бо ви уявляєте, які гроші. Тому, будь ласка, я вам не хочу радити. Я, ну це ваші діти, ваші онуки, ваша доля. Або нам треба тоді розвертатися і їхати з цієї України. Я б не хотів би, ми повинні жити на своїй землі. Будь ласка, які питання будуть, я готовий будь-кому відповісти. Дякую. Доброго дня, я Лещенко Олександр, я представляю громадський майдан Полтавщини, громадську організацію. Після Майдану ми всі тішили себе надією, що прийдуть до влади нові і ті, що обіцяли поборотися з цією системою поборотися, але ми бачимо, що пішли гопники, прийшли афористи. Прийшли афористи, які задурюють і уводять нас, вони добре освоїли, розділяють і володарюють. Тобто у нас зараз іде створення ОТГ, територіальних громад. Нас все далі, все більше уводять в те, щоб ми самі сиділи тут кучкували, щоб ми не змогли друг з другом спілкуватися. Я вам наведу такий приклад. От ми брали Білики, давайте візьмемо, два роки тому, що починали ми ще за Білики відстоювати. Був у нас, і зараз він заступник губернатора Роман Товстий, який поїхав у Білики. Ми добили, щоб створили комісію, вони поїхали туди з комісією, приїхали. І комісія зробила заключення, що там все гарно. Зараз уже ось завдяки Васильову зусиллям довели, що там екологічне лихо. Але що доля цього людини, яка, не знаю, там взяла кошти, не взяла кошти, але вона прийшла і підписалася під тим, що там немає проблем. Ця людина пішла в Лохвицький район і стала депутатом обласної ради. Тому що в Білоках би він би там не прийшов, але він пішов туди. В Лохвиці не знають про проблеми ті, що в Білоках. І його проголосували. Коли ми були вже в Сінчі, і коли ми на таких зборах виступали, ми кажемо, як ви могли проголосувати за Товстого? Він покривав екологічне лихо, аналогічне, яке у вас, тільки в Білоках. А вони кажуть, а ми не знали. От оце не знали, оце саме головна зброя у цих туризмів. Те, що зараз, от я слухав Павла, і він посилається на законодавчі акти, які вони видають. Якщо взяти ці законодавчі акти, вони процентів на 90 всі протирічать основному закону Конституції. У нас забули про те, що у нас основний закон Конституції. Об неї витирають ноги, ми бачимо зараз із судовими реформами, і з вчорашнім голосуванням за визнання тих, хто вбивали наших хлопців, надання їм статусу і збереження їх, тому що вони їм ще знадобляться. Конституція є, я би радив от кожному взяти і просто прочитати Конституцію. Для того, щоб ви знали ті права, якими ми наділені. Ми їх не знаємо, тому ми їх не використовуємо. Одна така, п'ята стаття Конституції, вона просто викриває весь цей афоризм нинішньої влади і те, що в нас втягують. Там написано, що органами влади є місцеве самоврядування та органи влади. Дві паралельні віки, які повинні друг друга контролювати, коли є контроль друг на другом, не буде ніяких афер. Що зараз робиться влада? От, на прикладі вас, буквально, голова райради проводить громадські слухання. Тобто це йде порушення адміністрації. Адміністрації. Він проводить громадські слухання. Тобто це дві паралельні від. Останнім пунктом в 5 статті є заборона узурпації влади. А це є заборона узурпації влади. Це є узурпація влади, коли один орган намагається контролювати і розповідати, як існувати іншому органу. Те ж саме створення оце ОТГ, коли Ганущак, автор цього закону про створення територіальних громад, мені довелося бути в Києві, коли він представляв ще тільки цей закон. На той час головувало ЄС Польща і були польські експерти, які числилися радниками у нашого президента. І вони були на цьому круглому столі. І вони цей закон рознесли в пух і прах. Вони їм пояснили, що ви зараз створите контрольовані
територіальні громади, вони тоді не контролюють, тоді вільні. От всі країни, які успішні, які розвиваються, це країни, де територіальні громади окремо розвиваються, і вони мають силу, вони дружні, тоді і країна успішна. А те, що зараз створюють ці ОТГ, коли облдержадміністрації, ну скажімо, це в очах корупції, який президент обіцяв ще 2 роки тому розігнати, він публічно обіцяв, і не розігнав, бо вони така корова нужна самому. І не розігнав. І саме представники цих органів зараз намагаються управляти органами місцевого самоврядування. Тому я вам скажу, що і не треба було цього закону. У нас в Конституції прописано, що ми маємо право основним законом створювати територіальні громади. І для цього не потрібно узгоджувати з органами влади, які є паралельними. Виходить у нас такий, скажімо, маразм, коли наймані менеджери, вони всі являються фактично найманими менеджерами, нам диктують, як нам далі розвиватися. От коли ми це усвідомимо і коли ми згадаємо і повернемо саме конституційність влади в нашій країні, от тоді у нас буде порядок. Поки правлять законами, ми бачимо тут інститут Марзєєва, який підписує наліво і направо. Єдиний інститут, в якому там, по-моєму, 14 співробітників, які просто-напросто сидять на кошельках і підписують, кому попало і що попало. І не несуть ні жодної відповідальності за свої дії. Бо це, от саме вони є одним із механізмів цієї корупції, цієї системи. І тому саме створення територіальних громад, коли ви станете громадою, щоб не один Павло там, або там три чоловіки ходили, на це не звертають уваги. Коли виходить сюди селище і виходить з вимогою, правильно Василь сказав, ось буде сесія, треба приходити, треба добиватись. Ну, але в цьому всьому винуваті ви. Тому що коли вибори йдуть, ви всі обираєте собі якогось, ну скажімо, як президента обирали, всі обирали якогось бізнесмена, щоб далі все буде в шоколаді. Ви вже наїли шоколаді. Ще 160 років тому класик Білінський писав в своєму листі, це було ще 160 років тому, що горе тій країні, якою керувати стануть торгаші. От зараз це були пророчі слова про нашу країну. І в цьому винуваті і ми, тому що ми обираємо теж до влади не законотворців, не яких-то там патріотів, які там екологів. У нас екологічне лихо, по факту. У нас сама область, у нас чорнозем, 30% чорнозема, який зараз просто-напросто знищують. Ми беремо Сінчу, ми беремо ГОК, ми допомогли ще не зовсім селу Бондарі, яке хотіли знищити для того, щоб там викопати черговий котлован. І де є інформація, яку приховують, що там є уранові руди, які потім буде радіація по цій області. Такі от, але там заради грошей, там готові закрити на все. І ви зараз обрали, ви голосували, вийшли на вибори. Ви ж бачили, за кого ви голосували. У вас ці хімсклади, це така замедлена міна. Але їхні представника, за їхнього представника ви обрали його в облраду. І зараз ми будемо звертатися в облраду. Ви гадаєте, він піде проти себе голосувати? Не піде. Ну, але ви, коли ми усвідомимо, що бізнес, ми всі ж голосуємо за те, щоб відокремити політику від бізнесу. А самі обираємо бізнесменів і їх самих запихаємо туди в політику. І політика у нас стає заручниками їхніх бізнесових інтересів. Ви ж не бачите, зараз нема скачка, тут нема, у нього все нормально, тому що він сидить в облраді, він сидить там, та ж сама облрада вже нагадує, ну скажімо, ринок Барабашова, коли всі питання вирішуються в кулуарах, де майно і все стає елементом торгу. Тобто, коли Скачко закривав очі на одні порушення, ті закривають очі на порушення, де його порушення є. І от і ми шукаємо когось, ми самі в цьому винні. Я гадаю, що
ну, може зробиться висновки і на наступні вибори все-таки ви говорите тих людей, які будуть захищати вас, а не свої оті статки, підприємства, і не будуть лобіювати інтереси трейдерів, які вирішили серед, ну, грати природу, поставити завод. І що може голова райадміністрації сказати, якщо, ну, якщо він сам в системі корупційній, системі ОДА, де розкрадаються гроші, їм треба щось красти, і вони переживають за те, щоб було звідки красти. Тому дуже багато залежить від вас, і саме от від вашої згуртованості, коли, я ж кажу, коли не буде Павло, не будуть там три чи чотири чоловіки виходить, а коли вийде все село, тоді цього не бояться. Це ми бачили в Сінчі, коли там нам розповідали, що неможливо попасти, вони там намили острів, змінили русло річки для того, щоб добувати нафту. І обмінила річка. Зараз сула там вже немає, там вже по колінам можна проходити, там розвивати. І там на той острів не пускали. Ну прийшли ми і запустили туди. Коли вони хочуть чогось добитись, якісь преференції ну, для області, з тим же Укргазвидобування, ну там, скажімо, там не зовсім така у них патріотична тяга до відстоювання екології, там, мабуть, другі якісь інтереси. Але вони зуміли Укргазвидобування не видавати дозволи. А тут вони видають, тому що тут йде кулуарний договорняк. Тому ми готові там приїздити, підтримувати, але ми не готові робити роботу за вас. Тобто не думайте, що там буде Ковальчук чи Павло, вони вижити. Якщо ви самі не згуртуєтесь, не покажете, що ви дійсно громада, тоді до вас прислухаються. Поки ви будете всі поодиноко розділяють і володарюють, вони будуть володарювати. Тому ми готові вас підтримати, ми готові, все, що ми не місія якась, але допомагаємо. І запрошую вас дійсно прийти 12 числа на сесію і показати, що ви є дійсно територіальна громада і єдиний такий кулак. Ми, надра всі належать народові, земля належить народові. І треба їх відстоювати, може тільки народ. Чиновник ніколи не відстоює. Він труситься за своє місце, він труситься за те, щоб, не дай Бог, наверху комусь не угодити. Те саме ми зараз бачимо, скажімо так, партійні, скажімо так, корупцію партійну. Це вона, на жаль, не переслідується законом, але ми бачимо договорняки, коли в облраді, ми присутні на всіх засіданнях, голосують фракції по телефонному дзвонку з Києва, тобто вирішують там. Тобто ті депутати, яких ми обрали, вони не вирішують долю Полтавщини, вирішується вона в Києві, договорняки, ті ж самі політичні лідери їхні між собою виторговують які-то, і монополісти, вони всі сидять там, і вони вирішують за нас. Давайте перевернемо це, згадаємо, повернемося до конституційного ладу в Україні, і коли народ повинен правити всім. А ми допоможемо. Дякую. Шановні, один раз, коли ми займалися Біликами, був Семерак, є такий Степан Семерак, це міністр екології. І сиділа бізнес-структура його там, і вони вирішували, чи закривати Білики, чи не закривати. А Білики – це 50 тисяч свиней, уявляєте собі, це величезне господарство, і відповідно, а українці свиню їдять, і годувати людей то треба, робочі місця треба, ну, таким чином. Але якби це було зроблено згідно норм закону, згідно очисних споруд, щоб воно чисто виходило, і на сьогодні треба, на сьогоднішній день очисних споруд взагалі немає. І все це йде в річку, і вся ця сечовина, все йде, і уявіть собі, вона убиває людей. Так от вони, один бізнесмен на цій зустрічі заявив так. Заради того, щоб нагодувати Україну і отримати певні статки, ну ви розумієте, про що йде річ, про величезні кошти, 50 тисяч, самі розумієте, що таке свиней, то, мабуть,
можливо було б пожертвувати таким населеним пунктом, як Білики, населенням. Ви уявляєте, який цинізм заявлено? А тут кошти будуть не менші, ви розумієте? Бо це нафта і газ, тут не менше. Вами будуть вже завідомо жертвувати. Ви не цікаві їм. Бізнесменам, які мешкають за кордоном, які мають свої дачі там, у яких є літаки, ви не цікаві там. І запам'ятайте раз і назавжди, на виборах, якщо ви вибираєте громадського діяча, ви можете помилитися. Ну, бо хтось стане на ліву, чи на праву, чи підскользнеться, чи спокуситься на гроші. Але якщо ви вибираєте бізнесмена, ви вже завідомо зробили помилку. Бо бізнесмен ніколи не перестане бути бізнесменом. Його вся політика буде направлена на бізнес. Я особисто знайомий з Порошенком. Я відмовився від його нагороди особисто. Я сказав, що я у злочинця з рук не буду приймати нагороду. Це було офіційно, це в інтернеті є. Так от уявіть собі, ця людина, знаходячись, я годину знаходився біля нього, 45 хвилин він вирішував питання не держави, а свого бізнесу. Там продати, там купити, там договоритися, телефон у нього не заговорив. І 15 хвилин він балакав про державні питання. Ви розумієте? Порошенко, от Олександр сказав, що читайте Конституцію. Порошенко – нелегітимний президент. Згідно статті 103 Конституції, президент має право займатися лише представницькою діяльністю, він представляти Україну. І ні в якому разі не має права заробляти кошти і бути бізнесменом. Це написано в статті Конституції. Прочитайте. Сьогодні у нас президент нелегітимний. Звідси ми отак от кожного року живемо все гірше, гірше, гірше. Бо вони бізнес-структури, вони рівняються. Тому, будь ласка, я готовий вам допомагати, але ви повинні стати живою, ну, створити оргкомітет, відповідно, який не дасть, як це зробили Білики, до речі, стати цепочкою, коли починалися якісь роботи, щоб не впускати на ту територію машини, транспорт, бригади, не давати їм будуватися. І в цей час відстоювати інтереси ваші за нашою допомогою в обласній раді, в обласній адміністрації. Зрозуміли? Тільки таким чином, якщо ми всі разом об'єднаємося, ми захистимо себе, своїх дітей, своїх внуків. Іншого шляху немає. Включіть голови, будь ласка. І перестаньте бути рабами. Дякую. Надія Іванівна. Шановні односельці, ми вже біля 2 років ведемо боротьбу з цим негативним осередком, оцією гедотою, що хочуть нам на голови випускати ту гедоту, на якій вони заробляють гроші і будуть забирати в нас здоров'я. Конституція України нам передбачено чисте повітря, чисту воду. Але якщо ми будемо мовчати, то нічого, ні до чого це добро не доведе. Я завжди на зустрічах і казала, якщо суспільство мовчить, значить його все влаштовує. Якщо суспільство тільки піднімається, ви зрозумієте, що державні службовці, вони залежні від вищестоящих. А якщо вони залежні, значить вони бояться. Бояться нашого виступу, нашого голосу, нашого супротиву. Громада, дійсно, якщо ми самі себе не захистимо, нас ніхто не захистить, нас не чують. Ми капля в Україні, капля, але на нашому здоров'ї хочуть нажитися. Справа в тому, що оці два брати-акробати, Мороз і ще як там його, це просто пешки в цій грі. За ними стоять мільйони. Мільйони. І побудувавши одну тумбу, яка буде перепрацьовувати 60 тонн нафти, непонятно якої в місту сірки, це розрахунки зроблені на 5%. Але на яку скільки там сірки буде, ніхто не знає. Якщо взяти характеристики цих НАТ, що добувається нафта в нашому регіоні, то там сірки набагато більше, ніж 5%. З яких розрахунків вони йшли, незрозуміло. Але ж я ще раз кажу, що там стоять босяки такі, що практично, якщо вони на цій установці, пройде одна установка, вони поставлять ще. І якщо ми не можемо зрозуміти щас,
що в нас не буде залізобетонної огорожі, куди далі повітря не буде йти. Повітря буде кругом. Повітря буде на заводі, буде і в Шишаках, і кругом. Якщо в Шишаках вже пан Скочко поставив, як він називається, Іван Іванович? Фіцентр, де використовуються ядохімікати і все, то ті ядохімікати прийдуть і до нас. А ця гидота піде і до них, це повітря. Ви прекрасно знаєте, що повітря, воно кругом повітря, вітер дує в різні сторони. Яка там роза вітрів, вони будуть строїти розу вітрів, хай хоті тюльпанами нас обкидають. Все рівно ми будемо нюхати перед. Яриськівчан, ото його герой. І перш за все кожен повинен думати за здоров'я своє, за власне, за дітей, за майбутнє наших дітей. Немає огорожі такої, яку можна захистити решту. Хочу сказати ще таке. Ви розумієте, що настільки там гроші грають велику роль, що за ці два роки, які ми ведемо боротьбу з ними, я була на різних комісіях. І на екологічних у Полтавській при адміністрації чи обласній раді. Я була кругом. І буквально на останній комісії паливно-енергетичній, так? Наш еколог головний з департаменту екології устав і публічно почав брехати. Брехати так, що ви розумієте, що я не здержувалася з місця, але хай скажуть, мене і садили на місце, і все. Він нам довів до того, що у нас були другі слухання, і нібито ми дали згоду на будівництво заводу. Ви розумієте, яка йде фальсифікація документів? Нагло, брехлива влада хоче забрати у нас саме цінне, наше здоров'я. Надія Івановна, і буквально саме того він сьогодні не хоч був запрошений, саме того він і не приїхав. Така ремарочка, да, добре, що ви нагадали, така ремарочка. Особисто я присутності, при моїй присутності Василь Григорович запрошував цього Піддубного. Він відмовився, вони не приїдуть до нас, вони бояться. Так само, як Іваненко, який погодив, непонятно за що. Да, він зараз на сесії, так він на сесії в Полтаві. Але якби тут задзвеніла копійка, повірте, він би пішки з Києва прийшов. Там, де гроші, він тут, як тут, то Іваненко. І передостання сесія районної ради, де я теж була присутня, ви уявляєте, як він нагло брехав нашим депутатам районної ради, ось вони не дадуть брехати, що нібито через суд скасували рішення нашої Яресківської сільської ради, рішення депутатів. Ви розумієте? Стоїть і бреш. Я не ставила, та не бреши, поки що ти будеш брехати. І пускаю листок по рядах, показую депутатам, що як він бреше. Ви розумієте, вони зараз крутяться, як вужі, ми їх зажали. І жартимемо ще дужче. І нам не страшні оті солдати, що вони присилали до мене. Нам не страшний ніхто. Не бійтеся. Якщо ми не захистимо самі себе, до нас ніхто не прийде. Ви розумієте? Вставайте, піднімайтеся, будіть сусідів. Давайте їхати в обласну раду. А той Головко, гарант Конституції, який повинен стояти на стражі, захищати нас, Головко, безцеремонний. Брехун, я йому вже в інтернеті кажу, брехун посилаю. Він же обіцяв, ви ж подивіться по інтернету, він обіцяв особисто мені, он в присутності депутатів, представників були на зустрічі, що він розбереться і рішить це на користь громади. Ніхто не розбереться, де пахне грошима, вони плюють на нас. Плюють. Але ж дивна ситуація, якийсь таке, нема інституту самозбереження. Та ви ж тут дихайте. Іваненка дочка тут дихає, я йому скільки раз казала, ти подумай не про свій гаманець, а подумай про своїх дітей. Ну хіба можна шкодити здоров'ю своїх дітей? Це саме святе. Любий звір дитину оберігає один одного, а ми, люди, не можемо стати на захист своїх дітей. Ви розумієте, наскільки це страшне? І ми запрошували, до речі, представників цієї Полтава Вторма. Я особисто запрошувала проєктанта, який написав, що роза вітрів у нас між деревами ходить і нікого нічого не зачепить. І дуже добре сказав атошник Єфімов, чи як? Ну ви зрозуміли, Коля. Він сказав, так він каже, дозвольте. А що нам робити в той період, коли вітер буде дути в мою сторону? Мені виїжджати з села. Так? Чи як? Чи що нам робити? Вони приїхали, отаборилися на наших землях.
щоб погано не сказати, загадили останню територію, посчитали бабло і звелися. Все, вони тут не живуть. Я казала Морозу, що кажу, якщо ти побудуєшся отут, привезеш своїх дітей, тоді я скажу, що це так. Це добре, це хороше, це корисне, воно не впливає на здоров'я ні наших дітей. Та ніхто не привезе нікого сюди, вони тут будуть перечисляти. І саме дивне, Іваненко кричить, що це економіка. Яка втрясті економіка, коли вони зареєстровані в Сумській області? Вони платять податку сюди. І щоб не зробити комбінацію з трьох пальців, я вам скажу, і копійки вони не вклали в село. Мало того, вони розбили дороги, по яких кожен б'є свою машину. Так? Ви ж бачите, яка об'їзна дорога в нас? Не годиться наша дорога. Так це елементарно, це чепуха, це йдеться про машину. Але здоров'я. Саме подумайте всі про здоров'я. І дійсно, давайте 12 числа вийдемо на сесію обласної ради, там же той Іваненко, брехун, я його іначе не називаю, я йому в очі вже кажу, брехун, хай подивиться, що ми не будемо мовчати. І дуже, я зустрічаюся часто із представниками, активістами із Біликів, на зв'язку з ними. І ви знаєте, якось мені Ліда сказала там таку хорошу фразу, що каже, влада боїться виступів народу. А чого боїться? Тому що вона вся корумпована, вона вся прокралася, вони не знають, як це може повернутися. Вони боїться нашого голосу, вони боїться нашого виступу. Так давайте, не дрімати, не сидіть по закутках. Я не розумію, що в кожного здоров'я зараз менший контингент прийшов, до кого не подзвоню, хворі, епідемія і все. Але ж ви сидите тут, то давайте другим доносити інформацію про те, що у нас коїться. Я зараз хочу подякувати йому, депутату районної ради. Він нам дуже поміг. Розумієте, він нас пропихнув на ті комісії, на які просто так не зайдеш, бо в нас все закрито. Влада від нас огорожується. І також звернувся до свого представника від партії. Хоча я аполітична, але нікуди не дінеся, приходиться звертатися до людей, до всіх яких, навіть до ворогів. І ще така ремарочка. Буквально вчора оцю всю трахомудія почалася в той момент, запустили їх сюди, це при керівництві районної адміністрації, коли керував Глущенко Олександр Іванович. Зараз Глущенко Олександр Іванович веде боротьбу із Скочковським оцим комбікормовим заводом. Він вчора ставив це питання на районній раді. Я йому сказала вже після, не стала ворушити депутатів, я сказала, Олександр Іванович, а як же ж так? Ви так пропихали, будучи сидячи в кріслі бургомістра району, ви пропихали так оці Полтава-вторгну, тоді як ви ведете боротьбу у себе з цим комбікормовим. Як воно так виходить? Поки при владі, нам наплювати. А як ми влади лишилися, ми бачимо, що нам щось впливає. Так то вам воняє, а наше нам не воняє. Так виходить? Як бути? Так ми поможемо і шишачанам, бо воно теж наше. Це наш край, це наш рідний край. І коли я виступала на комісії, ви розумієте, ті бочки, які там, вони вже 10 років втратили термін дії. Вони його там латають, а це все. У Москві скільки не латають, десь дірку найде. Правильно? І ми сидимо зараз усі Яремські на такій пороховій бочці, що не дай Бог, якщо воно рвоне, то ви пойміть, що ті лящі у багатці спливуть уже в армію. І закоптить весь Шишацький район, Багачанський і все. Там сотні нафтопродуктів, сотні. А погасить чим? Одною таратайкою того червоного кольору, що в Шишаках, чи відрами будемо бігати? До нас ніхто не приїде до шини. І кожен хай задумається, яка це страшна ситуація в нас. А ви представтесь від кого? Я зараз розумію. Не спіши. А я спіши. Я спіши. Іван Іванович. Ну ти хай. Почекайте. Це слухання громадське. Тут всі мають право сказати своє слово. Ні, тут не всім ви так скажете. Ну всім, а хто? Так ви ж себе таки забороняєте, мені вийти там. Ніхто, ніхто. Говори, говори. Я представлю. Ну представтесь. Я Глущенко Іван Іванович. Так. Батько, сина, якого згадувала Надія Іванівна.
Розуміло, так? Лущенко Олександра Івановича, бивший голова Шишарської радянської ради. Всі ми працюємо за закон. Тобто, щоб Україна була в рамках закону. Так? Кажемо багато, коли його порушають право. Виступали представники від громадськості, теж говорили, посилаєте статтю 5. Мене питання до представників громадськості, до Павла Павловича. Скажіть, будь ласка, у вас є документи, чи ви спеціаліст, в тому, що заключення інституту Марзієва бреше? Документів немає, тому що нам їх на руки не дають. Будь ласка, скажу, як їх зробити. Їх на руки не дають. Звертайте до сесії, я вам відповім. Так. Перед тим, як робити документи у Марзієва, ви повинні були спитати в громади, чи вони погоджують вам там що-то будувати. Відповідь дають. Да. Як казав Павло Павлович, да? Да. Що не врахувалися відповіді сільської ради і депутатів. Да. Наслідок чого була проведена експертиза Марзієва? Не просто так, а іменно за те, що були проти. Так, зачекайте, експертиза Марзієва перечеркує думку громади? Це ви хочете сказати, що інститут, де там в інституті благородних дівіток 5 чоловік працює, ваші інтереси громади, чи що? Ви спеціаліст? Я вам пояснюю, що є. Ви ж на Конституцію посилались. Хто власником є? Народ. Інститут Марзієва чи народ? Ви скажіть мені, в Конституції є написано, що інститут Марзієва має найвищу? Так, давайте починаємо. Я головуючий. Ні, ви ж на мене посилались, я вам відповів. Не дискусії. Іван Іванович, ви висказуєтеся, а потім в кінці задасте йому конкретне питання. Не робіть балаву. Ви сказуєте свою думку, чого ви сказали. Враховуючи те, що був мій син голова адміністрації, і ось на ній воно скаже, до них, як до представників влади, підійшли представники Полтава-Вторма з пакетом документів, які були заключення всіх експертиз про те, що це буде нешкідливий. Настільки, як оцінюється, об'єкт. Об'ясняю чому. Хто із вас сюди, я не беру там Поліну Івановну, прийшов пішки? Є, так? Пару чоловік пішки. Всі останні їздили. Я зараз об'ясню, чого я так кажу. Я ж об'ясню, а потім бачите. Іван Іванович, ви по по суті, що сина захистити пішов? Я розкажу все, ну чого ви? Я не розумію. Тільки думка та справа. Да, зачекайте, я розкажу. Ти. Відповідь, що він не виконав номер, але машина для сільської ради оставила собі пішки. Прийшов пішки, так. До сільської ради. За 300 кілометрів, що ви казали, оті всі, що вибрали, там на тій площі. І ви мені чим допоможете? А ви звертали? Дайте я розкажу, а потім задасте мені питання. Чи я вам розповідаю? Давайте подай. Павло Павлович, свій час. Шановні, вибачте, була. На то вони громадські слухання, щоб кожен громадянин мав право сказати свою думку. Давайте бути толерантними до всіх. Ми своє кажемо, він своє каже, у кожного своя думка, будь ласка. Регламент. Що стосується Віктора Бурсіна, то дозволи на будівництво вашому депутату, скучити Віктору Миколаївичу, ніхто не надавав. Ну він плював. Про те, що чимоняє цей завод, який ще будується і вже зробили висновки, що вони вже шкідливі, що дороги поперебивали, все поперебивали. Вибачте, а чим вони вам поперебивали дороги, якщо ви ще не працюєте? Машина? У скочка не їздить машина? Ні, чи ні машини не їздить, тільки одні тієї їздять, так? Люди, давайте об'єктивно ви нас. Я не за те, щоб нам шкодили. Але я не чую. А? Ви на них працюєте, чи що ви так робите? Ні, а чому тільки одна сторона повинна бути? А ми запрошуємо. А я вам скажу на те, що ви вважаєте, і всі враховували, що ваш син дуже
дуже розумний. Йому прийшли документи, що все добре, да? Так? Я вам завтра теж напишу, що все добре. Хіба можна цьому вірити? А чому він, маючи такий розум, як ви читаєте, що він дуже розумний, не перевірив, не пересвідчився в тому, що це не той. А ці молоді люди, Надія Іванівна, Павло Павлович, ось Гуляєв, вони пороги оббивали, поки знали, наскільки це шкідливо. І у вас вистачило совісті вийти і говорити о цій дурниці, як, а ви люди слухають. Як вас звуть? Я радий, що ви аплодуєте своєму виступу, так? І попросили. Іван Іванович, Все. Скажіть, будь ласка, які вам докази надали у законі? О, беремо так, спеціалісти, так? Павло Павлович спеціаліст? Слухайте, я могу всього розказати за три хвилинки неможливо. Але я вам скажу ще одне. Я їдучи в поїзді в Київ, до мене телефонують представники містобудівної, як вона називається, архітектурної організації. І питають мене, скажіть, будь ласка, громадські слухання у вас пройшли, бо ось в мене документи лежать на столі, Полтава вторма. І чи нам давати дозвольні документи, чи не давати? Я кажу, боже, вкусі. Вони кажуть, напишіть нам документи громадських слухань. Буквально ось Ірина не дасть мені збрехати. Я по телефону зв'язуюся з нею, ми по електронній почті відправляємо. І Полтавська, містобудівна організація, забороняє будівництво, відмову дає. І що ви думаєте, що вони роблять? Вони в Івано-Франківській області беруть дозвольні документи. Ви розумієте, до чого це йде? Якщо тут не от башляну не взяли, то башляють так. Україна в нас велика, так роблять, як печерськими судами, яким усе. Що ті ловлять, садять, випускають. От так само і вони зробили. Бо закони підписані під себе, під отих олігархів і корупціонерів. А вони розказують, що закони. Я хочу поправити Надію Іванівну, це дійсно було так, тільки це не містобудівна, а це державна експертиза, яка проводиться. Обов'язково перед будівництвом таких об'єктів. Нам ці експертизи дзвонили і питали про наші громадські слухання. І коли вони дізналися, що тут громадськість категорично проти, вони відмовили їм в наданні позитивної експертизи. На що вони взяли цю експертний висновок в Івано-Франківську. Так що Івано-Франківську воно воняти не буде. Ми вашу позицію почули. Ні, я хочу. Ми вашу думку почули. Я так розумію, що. А в мене питання, що йти тоді тут тоді ходити ступати. І скажу так, що дійсно. Шановна громада. Я йому дав відповідь на те питання. Звідки ви знаєте, що воно шкідливо? І чим воно вам шкідливо? Звідки ми знаємо? Колись я лежала, я сама педагог. Зараз я інвалід, вибачте, що я не можу встати. Я лежала свого часу в Шишацькій лікарні і говорила з лікарями. Коли підводили підсумки по Шишацькому району захворювання, онкозахворювання, то сказали, що Яремський займає перше місце. Ото вам і хімсклад, ото вам і бетонний завод, ото вам ота горіла постійно мазута, постійно горів цей смола. Підтихали мене, і оце додихалися, що ходимо інваліди, що діти хворіють. А ви подивіться, скільки дітей хворих на онко. Ви цікавилися цим? У вас душа болить, у вас син є, у вас онуків нема. А в нас є онуки, і я не хочу, щоб мій онук дихав оцим усім. Не потрібне воно Ярестам, не потрібне воно Шишакам, і не потрібне воно взагалі. Хватить, вони досить уже, їх треба зупинити оцих грошозбирачів мішками. Вони жиру бісяться, вони програють вечорами долари, вони не знають, купують по 5, по 6 машин, будують будинки все. А ми повинні, люди, які получають 1400 пенсій, повинні віддуватися і
і дихати оцим всім, і у вас вистачає совісті вийти і зараз і про це говорити. Іван Іванович, ви не праві. Сто разів не праві. Вам взагалі ніхто не давав. Віда Миколаївна. Я вам взагалі не давав слова. Ви взагалі не праві. Ви подивіться, сидять із дітками, славими стільки. Іван Іванович, ми хочемо почути вашу думку після того, як ви дасте відповідь на одне запитання. Ніна Миколаївна, подивіться, ви проти того фітцентру, ви ж з сином там боретесь, щоб насінневий завод в Шишаках не працював, бо це шкідливо. Ви ж активну участь там приймаєте. Скажіть, будь ласка, Іван Іванович, чого ви, мешканець села СМТ Ярей, Шишаки, проводити агітроботу стосовно того, щоб збудували цей нафтопереробний завод. Чого там мені воняє, а тут вам не воняє. Дайте відповідь оцим людям, яких ви стали агітувати. Там, значить, чого ви там? Чого? Поясніть мені, чого мешканець Шишак їзди по Яреськах і агітує за нафтопереробний завод. Ваш виступ вніс смуту в людину. Не смуту. Зачекайте. Іван Іванович являється пенсіонером державної служби. Зачекайте. Державний служб. Іван Іванович, ви живете в Шишаках. Скажіть, будь ласка, чому так турбуєтеся? А бувши міліціонер. Чому причина? Скажіть. Встаньте, Іван Іванович. Я бувший міліціонер, так? Там більшість, так, я її знаю. Бувший чи був? Так, я слава. Через що я хочу, щоб усе було в рамках закону. Всі документи, дозвільні і розрахунки по викидах знаходяться в сільській раді. Будь ласка, хто вас обрає? Їх нема. А ви чого зробили? Чого вас це цікавить? Що я вас, люди, добрі, буду захищати, що я стану людьми за вас, і в нас буде отак, і золото ми будемо добувати, і оте в нас буде, і так буде, і сяк буде. А де вона зараз? Ви вибирали її, де вона зараз? До речі, запрошувала. Продала. Де вона? Так ото, як ви вибираєте, так хоч трішечки слухайте людей, які з нею працювали, які її добре знають. І не думайте, що там я хотіла, щоб був Павло Павлович, чи я хотіла дуже, щоб була Оксана Вікторівна. Треба з розумом вибирати в оце крісло. А як, наприклад, як би то не було, щоб там давайте, не було, а я б прийшла в суді. Ми з вами повністю правильно ви говорите, чуєте? Хто тут перший повинен був з'явитися, це голова сільської ради. Це перша людина, яка повинна була туди прийти. Тому що це, як то кажуть, судьба мешканців села і судьба на цій сільської ради. Давайте поважати один одного, слово надається. Доброго дня, київчани, Віталій Бюн, депутат Чеської районної ради. Перше, хотів би висловити вам велику шану тої вашої активності, яку ви проявляєте, тому що які б органи влади, які рішення не приймали, остаточне рішення приймете за новий, так як ви скажете, так і буде. Тому що без вашої активності, без вашого відстоювання свого права, ні в якому разі питання вирішиться не може. Я від імені депутатського корпусу районної ради наголошую, що районна рада стоїть на вашому боці. Ми не підтримуємо ні рішення адміністрації, ні будь-яких інших рішень, будь-яких структур і всіх управлінь. Ми на боці Яреськівської громади і районна рада на 20-й сесії в липні місяці сказала своє слово, що ми не підтримуємо
будівництво нафтопереробної установки поруч вашого села. Більше того, я хотів би наголосити на тому, що на всіх наступних сесіях ми завжди надаємо слово Надії Іванівні, вона завжди піднімається питання, депутати її завжди підтримують. Якщо потрібні будуть якісь інші рішення чи і якісь інші звернення від імені районної ради, депутатський корпус завжди вас підтримує в будь-якому разі. Сьогодні дуже прикро, що немає вашого сільського голови, людина, яка повинна відстоювати ваші інтереси перш за все, і правильно кажуть люди. Тому що саме вона представляє ваші інтереси, саме вона була законом обрана і вона повинна гарантувати вам ваше право. Якщо говорить Іван Іванович, наприклад, про те, що все законно, навіть за умов, коли б все було законно, якщо громада не хоче, громадську думку потрібно поважати. І ще хотів би сказати, що я звернувся до народного депутата України Сергія Капліна з цього приводу. Сьогодні народним депутатом подано два звернення до Міністерства будівництва та інфраструктури та до Міністерства екології. Сьогодні ті звернення розглядаються, як буде відповідь від цих міністерств, ми повідомимо вам, які звернення. Але в будь-якому разі хотів би наголосити на тому, щоб ви не покидали свої активності, не зупинялися на цьому. Якщо потрібно будь-які протести чи будь-які надання вимог будь-якого громадського розголосу, ми завжди вас в цьому підтримуємо. Також я скажу, що я в інтернеті написав статтю, яка називається «У Яресках будують нафтопереробну установку попри волю громади». У ній я зібрав усі відеоматеріали за останні півтора року стосовно цього питання. Буду висвітлювати далі вашу проблему. І знаєте, що районна рада на вашій стороні – це головне, що хотів би вам донести. Дякую. Товар до виборців. І пояснювати, і звітувати. А хоча б раз в три місяці, якщо цей депутат дійсно собере людей і відзвітується про свою роботу, про ті проблеми, в якій йому потрібна допомога, ваша допомога. Оце тоді вже, коли буде такий контакт, тоді не буде цього, що не порозуміння. Бажаючи. Я вибачаю, скажіть, будь ласка, а у вас селищний голова є? А як його її зовуть? Вона в нас не управляє. Ні, почекайте. Почекайте, ви ж її обирали. Вони обирали. Ви її обирали. Ви, вас турбує проблема селища, вас турбує. Ось тут свідомі громадяни зібралися. А скажіть, будь ласка, а чому вона не сидить отут? Ну, як повинно бути, так? Ви якби послухали. Ні, послухайте, мене не цікавить вона. Але давайте так казати, чого ж ви такі бездумні, шановні? Якщо вона не, ви її обрали. А вона не виконала ваше, ну, те, що на неї покладено запитання. На сьогоднішній день ви піднімаєте, створюєте комісію, піднімаєте питання про її переобрання, як безглуздої, як така, яка не займає не своє місце. І призначаєте, чого. Я не буду агітувати, ви самі знаєте, ви своїм селі знаєте, хто буде. А якщо ще раз помилитесь, почекайте. Я не перший раз замужем, да? Я женатий. Якщо мені не сподобалося, я не хочу мучитися далі, я розвожусь і беру другу дівчину. Не другу, так третю. І нарешті я зайшов, і нарешті я живу з нормальним життям. І ви можете помилятися, це нормальне явище, це життя. Так от, якщо вони, ви подивилися, рік дали їй часу чи піврік, півроку, бачите, що вона не наближається до вас, а віддаляється. Ви її знімаєте і переобираєте нормально чоловіка чи жінку, яка буде займатися. Якщо знову не так, знову розводитесь, а що робити? Але якщо ви знайшли людину, яка захищає ваші інтереси, ви живете і отримуєте від цього задоволення. І це нормально, люди добрі. Ну ми один раз живемо, у нас другого, третього, четвертого життя не буде. Тому, будь ласка, завтрашнього дня або сьогоднішнього дня приймаєте рішення про перегляд, якщо я не буду нав'язувати вам. Якщо сільський селищний голова не сидить отут, то ви його піднімаєте питання, збираєте комісію, збираєте голоси, відзиваєте, відкликаєте його і переобираєте нову людину. Від чого ви програєте? Тільки виграєте, правда ж? Вибачте, я вам скажу одну річ. У нас перед цим був голова сільської ради, який добряче крав
І коли прийшла Палима до влади, вона мені розкрила ці всі карти, що скільки приходи надходжень, нас із Курану. Вона, значить, почала будувати дороги, засипала щебнем, що ні проїхати, ні пройти. Я, між іншим, інвалід візочний, я по своїй вулиці не могла їздити ось півроку. У мене в запасі тільки літо. Вона сміялася з мене оці півроку. Зараз пішла закидала таким же булижником і з пилюкою, і з ізвістю. І навіть не одосужилися каток пропустити. Я вчитель, але розумію, що каток не пропустили. Таке саме буде. Тепер почала вона лікарню ремонтувати. Ви пішли, побачили, як там вікна вставлені, я не спеціаліст. Сміються. Кида гроші сюди, туди. І не може призвати. Я це Микола Іванович. Хочу їм сказати. Я з повагою до вас ставлю, щоб ви саме тут бойова жінка серед цього населення. Так. Їй Бог, дай Богу здоров'я. Але в той же час, чому ж ви не піднімете це питання, щоб її зняти, якщо у вас тільки недоліки? Вона б не бояться. А їм скаже, як завтра мені прийдеться в сільську раду. Я прийшов до вас, ну ви розумієте, я не маю права своїм уставом приходити до вас в село. Але я підкажу вам, якщо вона вас не задовольняє, звій поміняйте на іншу. Я вибачаюся. Ти увів. Василь Григорович, по цьому питанню я скажу, ми тут не без зубів, то вже трошки щось робить. Дай Бог здоров'я. У липні ми ініціювали громадські слухання і звернулися з громадською ініціативою до Валентини Петрівни. Подали всі документи і вона нам відписку дала, що звіт голови перед громадськістю. Це не питання громадських слухань. Як це? У нас немає статуту, ми його не бачимо. Це священна корова, яка десь лежить. У нас немає положення тимчасового, якщо статуту нема розробленого про громадські слухання. У нас немає положення про громадські ініціативи. Ми бездіяльні. Ці громадські слухання ми проводили, опираючися на положення державні, які є у містобудівному. Тут ми нічого не можемо робити. І вона кричить, мене вибрала громада, 1000 чоловік із 4000, бо решта були байдужі або голосували за. Знаєте, посоветуйтесь дійсно соціал-демократами, вони в місті відзивають зараз 2 депутатів. Трьох, так. Да. Чотирьох. Може, у них вийде вам посоветувати, як це у вас зробити, пане депутат, може, дійсно, як-то проконсультуєте. Нас звинувачує, що ми отримали погрозку і саме їм стимо. Ні, якщо ми її вибрали, ми її контролюємо. А щодо Віталія, я хочу його захистити із самих перших днів, як він став депутатом районної ради. Він яресько підтримує і в нашій сторінці, яку створила Іра Гуляєва, бо у нас Валентина Петрівна, коли ми її трошечки там, ой, забула те слово, яке вона говорила, писала. Ну, в общем, звичайною літературною мовою її вказували на те, що вона неправильно робить. А шпинали на кожній цій сесії, що вона не створює справжню громаду. А людей буде оману, що наша сільська рада – це громада вже. Ні. Ну, живемо ми в такій країні, ну, придумали такий закон. Ну, інші ж то громади живуть і отримують користь, і не щебенять камінням дороги, що не можна ні проїхати, машинам горно. Та ні, і автомобілісти теж кажуть, що днище добре б'ється. Так от Віталій завжди нас підтримує сторінцю. Інколи він нам навіть розказує те, що ми не знаємо. Виявляється, в нас є конкурс про створення герба. Ми не про Віталія, ми про вашого голову колосу. Давайте по темі, по заводу завершити те, чого ми збиралися. Ну, поки люди тут розказаються, Павло Павлович. Ми зобов'язуємося, я не можу давайте лімітувати початку, оце я прийду і ще трьох приведу, і ви так зробіть, щоб прийшли. А депутати кажуть, сидять і мовчать, і слухають німа рази на сесії. Тепармарченко житель, Терезі Князі. Дякую. Від заміського голову. Сільського голови, я цим питанням займався, був ініціатором, це дуже важко.
Я приїздив Васильков, приймав опит, скласти ті документи відповідно чинного законодавства. Воно все зроблено так, щоб його не реалізували. Я думаю, що Олекса реалізувати буде депутатом. Тобто, ініціювати депутата на сесії виборчого рішення. Жителям це практично. Хіба єдине, що можуть сплатити громаду, бо я бачу, дуже мало людей прийшло, ця акція сплатити громаду більше. Вони поймуть, що можуть щось робити. Це єдине. Тепер по переробному заводу. Я говорив і буду говорити, що один із шляхів – це суд. Звернутися до суду і просити суд приостановити дозвільні документи на будівництво, не треба підігати акції проводити там. Суд зобов'язаний це зробити. І основне – це експертиза. Кіроза Вітров є на карті і сільської ради, і Астарти, тобто та Горна. Який завод буде працювати, яке обладнання, треба провести експертизу, вони подають чи не ту експертизу. Тобто, коли буде робити Харківський інститут судовий цей, Бокаріуса, то він, експерт, пише розписку і він несе кримінальну відповідальність. Тут робив експертизу інститут, і ніяк відповідальність не несе, і буде експертизу він робив. А тут експерти, це кримінальні, вони не підкупні, якщо не займемо справу, вони не підкупні. Я так розумію, що є фінансова сторона питання. Так, це витратно. Але, по-перше, встановить будівництво, друге, що будуть на всі питання, які ви задавали, частину судді докажете, ви частину експертиза докаже. А гроші де брати? Збирати. Не такі там вже сотні тисяч на судді. Ну, Бакаріус не дешево. Я вибачаюся. Ну, гроші довернуть потім. Якщо ми виграємо суд, гроші вернула сторона. Я відповідаю вам. На 23 вересня, ви знаєте, всі Полтаву, ну буває, 23 вересня біля автовокзалу, будують зараз величезний ряд секонд-хенд павільйони з фундаментом. Бакаріус дали фальшиве заключення стосовно, що це павільйони без фундаменту. І я, знаєте, як жуся вода, бо за це беруть великі гроші. На сьогоднішній день, більше того, на сьогоднішній день виведено з державного реєстру, як історичний пам'ятник всеукраїнського значення, кадетський корпус. Далі, краєзнавчий музей, знаєте, на сьогоднішній день. І кінотеатр Котляревського дворянського зібрання, будинок дворянського зібрання. І переведено в пам'ятники місцевого значення. Таким чином його можна розібрати за вказівкою Мамая, який за це гроші дає. І Бакаріус дав заключення, знову ж таки, по дворянському зібрання, стосовно, що там не ведеться будівля. Так що Бакаріус уже бреше, далі, в Біликах, для того, щоб коли ми зупинили оцей Біликівський свинокомплекс, вони все-таки поклали. Я один з тих, 12 чоловік, на користь на кожного, з якого поклали мільйон відповідальності за те, що свині поки блокували, не доїли трошки, втратили ваги. Ви уявляєте. Це ось я перед вами стою, як той, хто відповідає. Так що суди ще теж. Найкраще і найліпше тільки люди, які перегородять і не дадуть. А от людей вони бояться. І на сесії, і депутати, і сільські. Давайте так, якщо ви почнете навіть знімати селищного голову, все по-іншому закрутиться. Воно в обратну сторону закрутиться. Повірте, знімете ви її чи не знімете. Але повірте мені, вони сперелякаються і будуть. Во всякому випадку у вас не буде цього заводу, розумієте? Якщо ви почнете її за це знімати. Хоча б, розумієте? Хай ви його не знімете, але заводу не буде. І таким чином ви можете по-іншому зовсім будувати своє життя. Тільки ініціативу проявляйте, ви особисто. Ви ж ініціативні люди. Та не переживайте. Та ви не переживайте. Погоджуюся. Я це кажу для... Треба всі шляхи випробовувати. Борися, випробовувати. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. І треба судити не тільки тоді, а з тим. І з Бокаріусом судитися, треба з ними слабко. Ох, важко. Нічого. Ви знаєте, що в сотні судді. Я судився в Кабміна. Це шлях, який ви пропонуєте в правовій державі. У нас вона не правова. Юровацькість. І можливо, навіть президент їхати пікетувати. Я пікетував втричі. Виставляли першу
в адміністрацію президента пару особу виставляли, представляли для примирення. Тобто не тільки обласну раду, можна їхати в Київ, тільки знову це фінанс. До речі, я перший раз виступаючий, мабуть, вже за 20-й раз, да? Перший раз виступаючий сказав, що я зателефонував Скачку. Де Скачко? Відкличте його, але ж він уже готовий, почекайте, він уже собі найняв пана репетитора по красномовію, як вам лапшу на уші вішать. Він уже в Верховну Раду готується. А він вас отруює, будь ласка. І де ж він є отут? Якби він ваші інтереси захищав, та хай би вже і працював би, так, на благо. Так де ж він є? А він нічого не знає, він зараз за столом сидить, горілку п'є, повірте мені. Ми прекрасно знаємо, що чиновники до нас ніколи не заступили. Так чому ви його не скидаєте? Піднімайте питання. Депутатів ми не переберемо на сьогодні. Ми прекрасно це знаємо. Не тратьте куми сили та сідайте на дно. Але ми можемо. Ні, ми боротися повинні. Ну не треба прийти. От депутат де він не прийде ніколи. Він 10 разів запитує, куди він прийде. Але потрібно добиватися. Відізвати ми його не зможемо. Так. Знаєте, за три роки, щоб переконатися, одне, чого не бояться, це публічності. Це публічності. Винесення питань, коли воно виноситься в публічну площину, оцього вони бояться. Тому що вони звикли, що тут десь там, воно в Шишаках чи в Яреськах, в лісі його не видно. Коли виноситься, те ж саме було, Сінча, Білики, Бондарі. Коли воно виходило в публічну площину, вони зовсім по-іншому балакали. І той же Головко, який тут зараз поворачується, коли винесли Побілика, і прижали його так, що він вже сам якби вже від себе ініціював закриття Біликів. Його дожали. І дожали його публічними винесенням на публіку. От це зброя єдина показана. Шановні односельці, хочу висказати свою думку з приводу одного питання. Воно ми, скажімо так, давно ми його обговорювали, да? Що це виникло, оцей фінальний етап, дозвіл на будівництво, який дала одна особа, голова районної адміністрації. Одна особа вирішила питання мешканців отакого великого села. Це, згідно законодавства, повноваження у нього делеговані. Тобто це не його власні повноваження, якими він наділений згідно законодавства, а які йому колись якоби віртуально делегували. Да? Якби це питання вирішувала районна рада, це зараз би, можливо, б і не було цієї колотнечі у нас. Районна рада, депутати розглянули, і що таке 20 з лишнім чоловік задурити голови, да? І купити із них. І що таке з одним переговорити, перетерти, і все одно. Тому в мене пропозиція така до вас. Давайте, в мене прохання до вас таке. Давайте проголосуємо за те, щоб звернутися до районної ради, щоб вони відкликали це повноваження, яке вони, яким колись якогось голову адміністрації наділили. Тому що зараз ми на цьому місці, завтра в Ковалівці щось ставитимуть, в Шишаках і ще десь, і це все вирішує один чоловік. Щоб це повноваження районною радою було відкликано у голови адміністрації, і щоб ці дозволи на будівництво подобних об'єктів видавала тільки виключно, приймала рішення по них тільки виключно районна рада. Це місцеве самоврядування. Так, це місцеве самоврядування. Це ті люди, яких ми обирали, депутатів, а вони обрали голову районної ради. Так? А хто такий голова адміністрації? Це той чоловік, який зверху президент його підписав і посадив на них знати смотрящого на низу, і цей чоловік хай за всім дивиться і всім керує, всім удобним. Що таке дозвільна система? Це нічого собі власний кусок. А чого хтось у нас ставлені керує цим питанням, а не наші обранці? Тому хто за те, щоб звернутися, щоб наш актив звернувся, надіємо, до районної ради з проханням відізвати це повноваження, тому що це повноваження, яким він наділений. Василь Григорович, я не помиляюсь, ви як правник? Не помиляюся. Це згідно точки законодавства, це можливо. І це, як кажуть, да, немає таких прецедентів. Але якщо такий прецедент буде перший в Україні, то повірте мені, оця волна як посипеться у цих голів адміністрації, тоді у голів обласних почнуть забирати, тому що у них багато, згідно законодавства, повноважень делегованих. Але якщо підняти весь архів району, я впевнений, не знайдуть бумажки, яка б свідчила, що колись проголосували за те, щоб це рішення приймав він, а не рада.
Я впевнений. Просто хтось коли так прописав, сказали, це твоє, бо воно тобі делеговане, ким, хто, коли, не зрозуміло. Але у нас є наші, наш орган місцевого самоврядування, це Рада. І хай вона вирішує, і хай вона несе відповідальність, кожен депутат на своєму округу, за прийняття тих чи інших питань, з яких ми можемо спитати. А з голови адміністрації ми нічого не спитаємо, бо він перед народом не звітує. Хто за те, щоб звернутися з такою, з таким проханням до районної ради, і щоб вони ініціювали відкликання певних повноважень, в частності дозвільної документації. Дякую. Хто проти? Іван Іванович, проти? Не жити. Хто утримався? А його не вважає. Шановний. Шановний, кожна людина має право висказати свою точку зору. Навіть суб'єктивно, ви розумієте? Це особиста його думка. Надія Івановича. Це присутнє. Підождіть, тихенько. Це питання районного масштабу, а не Яресківського масштабу. Тому що я ще раз наголошую, що це зараз ми потерпіли від цього свавілля однієї людини. Завтра потерпатимуть шишаки. Мені не зрозуміло, чого він каже проти будівництва наземного заводу, протрубування, да? І хоче, щоб далі ця людина давала, не ця людина, а ця посада мала право одноосібно вирішувати долю багатьох людей. Хто утримався? Утрималось нікого. Далі. Надія Іванівна, так. Наступне питання – це стандартне питання наше, оскільки ми зібралися стосовно все-таки будівництва цього заводу. Хто проти того, щоб цей завод будувався, щоб це підприємство тут було збудовано, цей нафтопереробний завод? Хто проти? Хто проти заводу, будівництва заводу? Іван Іванович, ви ж не піднімайте, бо інтернету... Дякую. Хто за будівництво заводу? За. Іван Іванович, о, побачимо. Хто утримався? Скажемо так, думку Івана Івановича ми можемо, скажемо так, знищити завод. Один чоловік, один чоловік за. Ну, це ж таки, це має право. І останнє питання, яке я хочу поставити на голосування, поясню вам. Тихо, майте повагу до виступаючого. Ви всі знаєте, що є група активістів, да? Яка активно приймає дуже активну участь в цьому питанні. Нам також потрібна деяка підтримка, тому що, скажімо так, щось встигаємо, щось не встигаємо, десь хватає нашого авторитету, десь не хватає, не вистачає нашого авторитету. Того ми, переговоривши з громадським правозахисником Василем Григоровичем, отримали від нього згоду на те, щоб представляти нашу громаду і наші інтереси стосовно цього, скажімо так, дуже поганого і тяжкого питання. Хто за те, щоб ми, група активістів, дали йому доручення представляти наші інтереси в органах влади? Тобто це може бути і в судах, і в районі, і в області, і перед депутатами. Хто за це? Фамілія я. Ковальчук. Хто проти? Утримався одноголосно. Тобто група активістів, пояснюю, дає доручення Ковальчук Василю Григоровичу представляти наші інтереси. Це питання прийнято на громадському нашому зібранні, і ми йому дамо з вашої згоди доручення офіційне, завдяки якому він зможе дійсно публічно і офіційно. Хто ще, хто має бажання щось сказати? Ну, якщо...